Це перші секунди після ракетного удару по Дніпру. Один снаряд влучив у центр міста в багатоповерхівку. Внаслідок прямого влучання ракети у багатоповерхівку вщент зруйновано кілька верхніх поверхів. Пошуково-рятувальна операція тривала до 3-ї години ночі. Станом на зараз постраждало 9 людей. Серед поранених двоє дітей 14 та 17 років. Контузії, осколки і поранення отримали перехожі, які в момент влучання були неподалік. Місцеві кажуть, було дуже гучно. Вибухи пролунали буквально один за одним. Вон, смотрите. Це перший раз? Це перший раз, було двічі сюди, але не було так гучно. Тільки в цей раз було дуже, дуже гучно. Навіть на ранок люди оговтатися не можуть. Ракету «Іскандер» російські терористи направили примісінько на житловий комплекс. Боєприпас влучив у дах і пройшов кілька поверхів. Як наслідок, квартири з 9 по 13 зруйновані. За словами рятувальників, жертв великої кількості постраждалих вдалося уникнути, оскільки багатоповерхівка була ще не повністю заселена. Саме в місті влучання там близько 15 квартир, ну скажімо так, доволі сильно пошкоджене, практично там зруйновано, а близько 60% тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі. Це вибиті вікна, такого ступеню пошкодження. Вибухова хвиля понівечила ще одну багатоповерхівку, пошкоджено 2 двоповерхові будинки та 4 приватні домоволодіння. Вікна побиті, десь вилетіло. На місці ракетного обстрілу зночі працюють комунальники, вони ліквідовують наслідки, збирають металеві уламки, які відлетіли на декілька десятків метрів від епіцентру, згрібають розбите скло від вікон та посічені гілки. Важка техніка працює на розбирання завалів у будівлі силового відомства. Сюди окупанти запустили другий «Іскандер». Було зруйновано крило однієї силових структур адміністративної будівлі, 7-ї по перший поверх, частину будівлі повністю, частина будівлі повністю була зруйнована. І потрібна була інженерна техніка для того, щоб можна було розрібати завали. Перед тим, як приступити комунальним службам для вивозу будівельного сміття, яке утворилось на місці удару, потрібно було зрізати конструкції, які нависали і становили загрозу. Тому ми задіяли підготовлених верхолазів нашого аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які на крані і на люльці піднялись на рівень 7-го поверху та зрізали ці конструкції. Ліквідація наслідків ракетного удару за попередніми підрахунками триватиме ще щонайменше добу. З Дніпра Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».